19 червня у суботу на стадіоні «Металіст» відбудеться вже ставший традиційним «Фіт-дей Харків-2021». Харків'яни можуть взяти участь у змаганнях з бьорпі та воркауту. А для тренерів та бажаючих проведуть майстер-клас зі степу, функціонального тренінгу, бойових мистецтв тощо. Також у суботу відбудеться відкритий чемпіонат Харкова з армреслінгу серед любителів «Харків Аматор Армреслінг Чемпіоншіп 2021». Змагання проходитимуть за адресою вулиця Благовіщенська, 1, початок о 10:30. А вже ввечері у суботу відбудеться нічний напівмарафон. У забігах зможуть взяти участь як новачки, так і професіонали, для яких передбачені дистанції 21 кілометр, 10 кілометрів та 5 кілометрів. Траса пройде на велодоріжці по Білгородському шосе. Старт біля велоцентру. За словами організаторів, для участі вже зареєструвалися 250 бігунів. Крім цього, 19 червня у Харкові зупиняться учасники ралі «Марафон дружби і миру Україна в ралі Монте-Карло». З 20 до 22 на підтримку учасників марафону харків'яни проведуть гонку «Клочківський узвіз» на точність проходження спуску і підйому в режимі середньої швидкості. Захід пройде за підтримки виконуючого обов'язки мера Ігоря Терехова. А ті, хто любить дивитися гонки на великому екрані, можуть відвідати кінотеатри та подивитися прем'єру фільму «Форсаж 9» та слідкувати за пригодами Домініка Торетто, якого зіграє Він Дізель. А тепер тачки ще літатимуть? Також містяни можуть прогулятися у парках та скверах міста та помилуватися на нові квіти, які висадили у саду Шевченка. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.